Олександра Полудніцина, Олександра Козловського, Андрія Грицая та Павла Онуфрієва. Чотирьох хмельничан нині нагородили почесними орденами. Я більш ніж впевнений, що ніхто з вас не виходив і не боровся заради якихось нагород, заради якогось визнання. Робилося то все зовсім заради інших речей. Заради заможної, сильної української держави, заради наших дітей і внуків. Своїх заслуг жоден із нагороджених хмельничан не визнає. Кожен каже, виходили на Майдан, бо іншого виходу не бачили. Тому усі майданівці мали б отримати подібні ордени. Ця нагорода, моя заслуга в ній дуже маленька частинка. Тому що дуже багато хлопців, які дійсно проявили мужність і на Інститутській, і тут, в Хмельницькому, і в інших містах. Але, на щастя, залишились неушкоджені, також достойні цієї нагороди. Поранення пан Олександр отримав не у Києві, а поблизу Хмельницького СБУ. Свою ж кулю в ногу 20-річний Павло одержав у столиці. Лікувався у Польщі, а нині знову готовий до боротьби. Я не вважаю, що за те, що я зробив, варто давати нагороду. Я робив це цілеспрямовано, в мене була ціль, в мене була мета, в мене були люди, за яких варто боротися. І вони залишаються, і в наступний раз ми будемо трошки жорсткіше до цього ставитися. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк. Новини телеканал ТІ8+.